Хмельничанка Дар'я Цвіргун перший виступ гімнасток побачила у 4-річному віці. Наступного дня дівчину батьки відвели на секцію спортивної гімнастики. Я одного дня вдома сиділа, дивилась телевізор і побачила, як олімпійські чемпіони виступали. І підійшла до мами з папою і сказала, що я теж хочу так робити, так вміти. І наступного дня вони мене завели сюди, це була зима. І я почала так займатися. І я вже без цього спорту не можу жити. Я кожного дня все одно вдома щось зроблю таке. Ну, мені подобається цей спорт. Дар'я Цвіргун виступає за програмою «Майстра спорту». Дівчина каже, зараз готується до чемпіонату України. Я хочу на вільних вправах встановити два вінта назад, прижок підправити з кохару углом, на брусях підчистити програму і вставити поставі снять. І на брівні виконати соскок рандат полтора назад. Найменші учасниці змагань Аріні Білобородську 5 років. Деякі вправи на змаганнях вона виконувала вперше. Брівно, колода, бруси, вільні і стрибок. Участь у змаганнях беруть 230 спортсменів, та не усі змогли приїхати до Хмельницького, каже головний суддя турніру Тетяна Довжук. Хмельницької області у нас приїхало. З Хмельницької області до нас приїхало дуже багато учасників. Деякі команди не приїхали через те, що діти хворіють зараз, і проблема з білетами у деяких. За результатами відкритого турніру Хмельницької області з спортивної гімнастики сформують команду для участі у чемпіонаті України. Загалом до команди Хмельницької області увійде 10 спортсменів: 5 хлопців та 5 дівчат. На чемпіонат України у нас 5 чоловік команда. На чемпіонат України у нас команда. Це один майстер, один кандидат, один першорозрядник 2007 року, один першорозрядник 2008 року. Чемпіонат України відбудеться 10 травня у місті Івано-Франківськ. Андрій Гуманний, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.